разом з нашими друзями з фондом «Дихай» і «99 Problems» зібрали допомогу людям з розсіяним склерозом. Це продукти харчування в консервах, макарони, спагетті, солодощі, риба, томати, все інше. Київ Дефендерс. Да, тут солідний вантаж. Можна почати з менше. Якщо зручно, можете взяти там буквально ці пару коробок і все. Да, це теж. Відвантажуємо допомогу для людей з вадами пам'яті.